З початком опалювального сезону питання про оплату квитанції за газ стало більше хвилювати закарпатців. Сьогодні ціна за один кубометр газу становить 8 гривень для населення і не буде збільшуватися до 30 квітня наступного року. Проте людям все важче стає оплатити квитанції, зізнаються змушені економити. Ну, я вважаю, що ціни на газ мають співпадати з доходами громадян, а вони не співпадають, тобто набагато більше. Анна сьогодні отримала чергову квитанцію за газ. За її словами, в опалювальний період та свята їй доводиться економити. Проте високий тариф не єдине, що її хвилює. По-перше, це саме мені дуже не подобається, що вони не виказують показники газу, на які показники заборгованість або переплата. І це постійно люди ходять у газове господарство для того, щоб це виясняти. І це є накладно, я думаю, що і для населення, і для самих робітників газового господарства. З початком зими витрати на газ збільшилися, розповідає Василь. Йому з оплатою квитанції допомагають субсидії. Проте ціна все рівно висока. От ми виходимо, на ніч гріємося, виходимо десь, та ми відключаємо котел, де все. Вечір включаємо знову його. В більшості випадків людей не задовільняє високий тариф за газ. Вони змушені в чомусь собі відмовляти.